Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 21 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 84 600 осіб ліквідовано, танків – 2892, бойових броньованих машин – 5822, артилерійських систем – 1870, РСЗВ – 393, засоби ППО – 209, літаків – 278, гелікоптерів – 261, автомобільної техніки та автоцистерн – 4378, кораблі та катери – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1537, крилаті ракети – 480, спеціальна техніка – 161. Дані уточнюються, віримо в Збройні Сили України, разом переможемо, слава Україні!